Щастя йде, сонечко світиться, світло не йде. Немає сил, немає ідей, немає бажання спіймати людей. Не хочеться їсти, не хочеться пити, не хочу ні з ким ні про що говорити. Тільки втома, хочу додому, хочу туди, де мені все знайомо. Але замість того я маю роботу, і я в ній сиджу, наче кіт у мішку. Каже, хочеться їсти, не хочеться пити, не хочу ні з ким ні про що говорити. Я тільки втома, хочу додому, хочу туди, де мені все знайомо. Але замість того я маю роботу, і я в ній сиджу, наче кіт у мішку. Каже, кожен сам вибирає свою долю. Можливо, я вибрав занадто важко, і все відбувається через кішку. Можливо, Господь мене так попитає, а може ці киси жимає пашку, і саме тому мене тупо паяє, хто його знає. Можна помити, можна поплатити, можна побити. Врешті-решт, я звичайна людина, і просто прокинувся щось змінити. Можливо, не вийде або не вийде, може, ще нікуди не піде. Може, це так, а може і ні, від думок не залежить, залежить від дій. В мене є овочі і кабуни, вони спонукають чекати весни. В мене є родичі, я є у них, щоб не для себе, то хоч для других.